зразу пропустив на перших хвилинах і прийшлося йти в пресинг, але, бачите, не вийшло. Я думаю, що наша головна проблема в реалізації, тому що ми дійсно створюємо багато моментів, майже як всі команди проти суперників, але забити поки що не можемо. Але я думаю, що це все з часом прийде. Гра сподобалася, непогані, перспективно молодь, скажімо так, підростає. Ми класом все-таки сильніші, і це сказалось. Тому були так з одної сторони і легко перемогу. Але, кажу, суперник не є дуже слабий. І... не все ще попереду. Ми грали трьома четвірками, тим більше вчора, що в нас вечором була гра. Але то не так не вплинуло. Довго розкачувалися, але цілком потім нормально. Непоганий рівень, важко казати, бо тут все-таки зимою один футзал, тут можна сказати такий міні-футбол, штучне поле. Але нормальний рівень, хороші команди. Ну, десь там йдемо вон з князем очко-очко і цей. Рахую, що цікавий чемпіонат. Двома крузі вроді є гра, щось показуємо, і фізичні дані, і мініфутбол, але не виходить просто. Десь, напевно, у нас трохи молода команда, опиту не вистачає. Ну, сьогодні ми зіграли так, як ми планували з керівництвом, від захисту. Потім трошки бачили, що команда ворога підсіла, ми трошки почали вище вижимати. Та, я думаю, заслужений результат. Ми виграли за рахунок бажання, бо тому що ми вже в другому крузі не вигравали сьогодні. У нас був дуже хороший настрой тільки на перемогу, бо нам вже ми боремося, можна сказати, за третє місце спільнотою. І сьогодні не було як вже виступати. І хочу сказати, що фізично у нас трошки сьогодні сильніше видалися. Вони почали їх пресунувати, вони втрачали м'ячі, і ми на контратаках забували. На рахунок фаворитів ми були десь, вважалися, що ставили задачу попасти в трійку. Ну, трошки ми втратили очки там, де не мали втрачати ті очки. Там, наприклад, з Київсенергії, там у нас були такі з спільнотою. І за рахунок тих очків, що ми багато втратили, і зараз боремося за четвертий. У нас досить молодий колектив, ми тільки зіграємося. Дуже багато нових людей прийшло в нашу команду. З'явився тренер, ми напрацьовуємо певні комбінації, стараємося, працюємо. Ну, зараз трошки не вистачає лавки, тому що сьогодні прийшло 6 людей, ми бачили. І виходить, що трошки фізично не витримуємо такого навантаження, тому що грати проти двох складів одної команди трошки важче. Трошки важко грати, коли не зіграна команда, але в принципі, коли ти маєш бажання, стараєшся. Ну, є помилки, звичайно, є над чим працювати, є багато нюансів, але якщо працювати над тим, можна краще і хочеться краще. Ну, в першому колі ми трохи краще грали, друге коло в нас пішло трошки слабше. От, надіємося, що до зими ми виправимося і зимою поборемося краще. Тяжко було грати нам, бо ми грали без вратаря сьогодні, не катали цілу гру. В принципі, десь допустились декілька помилок, що там обрізались, там такий рахунок 6-3, в принципі, я думаю, що це по грі. І ще, я думаю, коли 4-3 забили. Це вже стало ясно, що чому ви. Тому що, може, Галицька знову десь має пару ігор, може, десь якісь очки втратити. Завдано виходити, виігрувати, тому і зараз ми виходили на побіду. Ну, як зіграли, так зіграли. Люди старались. Характер команда показала при счеті 3-3. При счеті 3-0, 3-3 було, але потім чуть-чуть не вистачило. Десь, може, в защиті не вистачило однокрові, тому що ребята вміють грати суперники. Ребята, у них здорово получалось, ми плили. Ми будемо боротися за тройку. Це нам по силам, у нас є конкурент, з яким нам треба грати. Буде рішатися в очі поєдинок.